Найвидатніші представники династії вельможних князів Острозьких і Любомирських одночасно зібралися у своєму родовому Дубенському замку. Скажете, це неможливо, адже всі ці волинські магнати вже давно не топчуть ряст на білому світі. Але повірте, у нашому житті іноді трапляються справжні дива. Ось і нині, під час завершення живописно-графічно-скульптурного симпозіуму «Дубенський замок 10. Історія та постаті переосмислення», художники, скульптори, мистецтвознавці і журналісти стали свідками такого дива. Відомі графічні дизайнери із Києва Оксана та Андрій Будник виставили на суд глядачів унікальну колекцію плакатів, на яких вони зобразили найвидатніших представників родини вельможних князів Острозьких. Екстраординарність колекції полягає в тому, що кожен із цих аристократів є справді знаковою фігурою в історії не лише Волинського краю, а й всієї України. Це є плакатний проєкт історичної постаті Дубенського замку «Переосмислення». Ну, так як написано у планері, історія до постаті «Переосмислення». І це плакати на задану тему. Чому саме плакат? Тому що це найадекватніше і найсучасніше мистецтво, яке може дуже швидко і дуже влучно реагувати на виклики сучасності. Тому що коли у державі йде війна, ну, будемо відверті, так, то писати, ну, припустимо, натюрморти або пейзажі. Я не кажу, що це погано, це певна естетизація простору, так? Але займатися такими видами мистецтва, це означає, як страус ховати голову у пісок, так? Ну вже ворог на порозі твого дому, ну ми маємо щось робити, так? І тому всі плакати, вони підпорядковані цій великій ідеї. Ну пропустимо ось Беата Дольська, да, і можна розглядати цю історію, що це там панянка, вона так хотіла одружитися, що стрілила в шатро турецького полководця. Але ж насправді це ворог біля воріт, і до гармат стають жінки. Да? І це для нас патріотична тема. Це патріотичний виклик, на який от жінка відповіла. Вона взяла в руки гармату, стрілила і вбила там ворожого сина, там ворожого полководця. Так? І з цієї точки зору ми опрацьовували решту плакатів. От, припустимо, плакат про Владислав Домінік Заславський Острозький. Так? Його Богдан Хмельницький образливо називав периною, тому що він був схильний до дольче віта, красивого життя. Так? Він їздив у Фландрію, в Голландію, там купував одяг, купував картини. Але ось ця людина, вона привізла у Дубно 200 полотен з Нідерландів. І це були класичні живописці того часу, може там був і Рембрандт, може там був Ван Дейк. А потім Петро І через якогось свого генерала вилучив всю колекцію, і певно, що там, вони кажуть, в нас Ермітаж. Там, да? А Ермітаж, ми знаємо, він утворювався з колекції там 200-400 картин, і ось які 200 з Дубно. Так? Ну могло бути, що ці коли картини були вивезені з Дубна і утворили Ермітаж, могло так бути. Так? Тому кожен герой, кожен плакат, він має якусь зачіпку. От, припустимо, князь Острозький, Василь Костянтин, був такий історик і хроніст у Кракові, на Вавелі, Гавіньї. І він описував візит цього Василя Острозького з двома синами. І дуже уважно процитуємо цього Гавіньї, що сам та-та-та, з двома синами. Один вбраний по-італійськи, а другий по-козацьки. Це ж наші вектори, так? Уже тоді Василь Костянтин, він вектор був на Європу, і він не цурався свого рідного. От один син поїхав вбраний по-італійськи, другий по-козацьки, так? Кожен плакат має таку цікаву тему, і ми хочемо запросити мешканців Дубна, засоби масової інформації, щоб вони подивилися. Більше того, ми надаємо файли цифрові замку, керівництву замка, місцевій адміністрації, для того, щоб вони розповсюджили. Це можна надрукувати по школах, по училищах, по коледжах, по навчальних закладах, можна навіть на вулицях, на перехрестях ставити, щоб дубинчани вони бачили, чиїми нащадками вони являються. От. Тобто пробудити цю генетику українську, пробудити пам'ять про предків, батьків в ці династії. От. І, власне, мова йде про національну самоідентифікацію, яка в період війни дуже важлива.
І, до речі, питання до вашої колеги і до вашої дружини. От чим запам'ятається робота протягом пленеру, протягом цього симпозіуму особисто вам? Наскільки було цікаво працювати з тими людьми, які, ну, можна сказати, протягом цих двох тижнів були сім'єю великою? Ну, ми, по-перше, дуже вдячні Наталі Сухаліч, що запросила нас, що вона таку тему гарну зазначила. Ми працювали з історією, вивчали князів Острозьких, героїчне минуле і дуже задоволені творчим колективом, який вона особисто підбирала. Всі дуже цікаві особистості. Талановиті митці. Доповнюють одне одного. Навіть ми от привезли, ми штудіювали багато книжок перед тим, як зробити плакати, привезли ці книжки, і ці книжки в групі користувалися дуже великим попитом. На них черга була. Кожен хотів взяти книжку, щоб обрати собі персонажа якогось, от там, який пасує до нього. Там, і от ми бачимо рефлексію не просто пейзажі, а з'являються вже історичні постаті відповідно до заданої теми планети. Як ви думаєте, от ювілейний, можна було поставити знак оклику, можна було поставити крапку? Чи це, можливо, три крапки все ж? Я думаю, що три крапки, що такі симпозіуми, пленери повинні мати якісь продовження, розширюватися, і я думаю, що так і буде.